Привіт усім! Ви на каналі 402. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Ми забралися на вершину Бастіону, щоб звідси розказати вам про те, як готуються фестивалі у Івано-Франківську. Ми підготували для вас спеціальний випуск програми «Афіша». Даємо слово організаторам. Не перемикайтеся. Привіт всім! Я Віктор Вінтоняк, співорганізатор і куратор Ковальського фестивалю «Свято Ковалів». В цьому році 6-8 травня цей фестиваль вже відбудеться в 14-те. Запрошую всіх на площу Бастіон. Темою кування під час цьогорічного фестивалю буде «Брама ковальських міст», яку ми будемо кувати спільно з ковалями і командами, які приїдуть на наш фестиваль. Кожний коваль буде індивідуально кувати, ми назвали це «Цеглина Бастіону», де кожен викує свою любов, про що він думає під час кування. Ну, кожного року ми куємо якісь скульптури, які ми даруємо місту. І вони прикрашають наше місто. Цього року вперше ми придумали такий майстер-клас для діток, коли хлопчики кують цвяшки, коли дівчатка викують свій перший метелик. Ви побачите ті оченята їхні, коли з їхніх рук, з їхньої фантазії народиться казка. Хоча ковальство виглядає суворим мистецтвом, але прийдіть, зарядіться тою магією вогню і металу, подивіться, як народжуються шедеври, як народжуються твори мистецтва. 6 по 8 травня на площі Бастіон. Приходьте, насолоджуйтесь, всіх запрошую на наш фестиваль. Ми стоїмо на Вітчевому майдані. Саме тут буде музична локація до першого міжнародного фестивалю карпатського регіону «Carpathian Space». Я Богдан Струтинський, керівник Національної оперети України, голова оргкомітету першого міжнародного мистецького фестивалю «Carpathian Space» – «Карпатський простір». Фестиваль, який буде проходити в місті Івано-Франківськ з 6 по 8 травня. Чому саме Івано-Франківськ? Тому що, по-перше, я народився на Галичині, і мені дуже хочеться зробити щось для цього регіону. Це той регіон, який має всіх об'єднувати. І ми повинні показати, що Івано-Франківськ, наша область, має бути дійсно рівноцінним, класним членом Євросоюзу. Розумієте? Тому що для цього все є, для цього все збережено. І маємо фантастично величну і велику, і багату талановиту культуру. Фестиваль «Carpathian Space» складається із багатьох сегментів. Це є музика, це є театр, це є пластичне мистецтво, це є національна кухня, я вам скажу таку родзинку, що між іншим, навіть посол Угорщини цього року для вас один ексклюзивний раз буде готувати на площі біля кінотеатру «Люм'єр». Гості фестивалю Австрія, Чехія, Польща, Молдова, Словаччина, Угорщина. Дуже таким гарним сюрпризом для нас є, згодилися три країни-члени ГУАМ, це Азербайджан, Грузія і Естонія. Вони теж привезуть своє мистецтво. Кожна країна, вона є особлива, зрозуміло. І Карпати об'єднують саме в цьому регіоні. Отже, з 6 по 8 травня міжнародний фестиваль країн Карпатського регіону. До зустрічі! Свято ковалів та фестиваль карпатського регіону «Carpathian Space» розігріли Івано-Франківськ. Наприкінці травня чекаємо вас тут, у дворику Медакадемії, на наступному фесті, який дивимось далі. Привіт, мене звати Назарій Максимів, я один з організаторів Дня вуличної музики Івано-Франківську. Ми вже третій рік поспіль доєднюємося до цього всесвітнього свята. Цього року воно буде відбуватися 21 травня. Якщо ви до нас завітаєте, ви потрапите на декілька локацій, а саме електронна, хіп-хоп, акустична локація, хендмейд-ярмарок, сцена від Urban Space Radio і все. Походу, поки що 6, ну, принаймні, планується, але таке може розширюватися. В основному це буде Міцкевича, 100-метрівка, дворик медичної академії, стомат, буде станція. Кожен зможе стати музикантом в цей день, насправді. Ви можете зареєструватися у нас на сайті або через Фейсбук. 21 травня у нас в Івано-Франківську. Не забудьте окуляри. На десерт франківцям Палац Потоцьких. Браму відкриваємо разом із наступним фестивалем. Привіт, я Макс Демський, організатор фестивалю Порто Франко Гоголь Фест, який відбудеться з 8 по 12 червня в центральній частині міста на багатьох локаціях. Ми будемо відкривати нові локації, такі як Палац Потоцьких, Бастіон, драматичний театр. Буде відбуватися
готуватись дуже різноманітна програма від театру до музики, кіно. В нашій програмі буде дуже цікаві родзинки. Це буде іспанський театр хореографії з виставою «Адур». У нас буде німецький театр. Ми готуємо спеціальний перформанс з Романом Григорєвим, в якому буде задіяно президентський оркестр. І ми будемо представляти в музичній програмі «Онуку», «Бруто», «Дах Дотерс» і ще багато-багато дуже цікавого. Приходь з 8 по 12 червня до нас. І навіть погода не зіпсує нам хорошого фестивального настрою. Беріть своїх друзів та долучайтеся до фестивального Івано-Франківська. З вами була Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Побачимось!